Друзі, я вас вітаю всіх на своєму каналі «Хто в темі». Значить, хотів дуже зняти ролик, вам показати про щіпки. Значить, щіпки на мотоблок по тим попереднім своїм ролікам. Ви бачили, що я часто користувався оцією щіпкою. Значить, я її адаптував до опорних колес, добавив їй сюди отаку от трубу 50x50 під свою навіску. І, в принципі, по цьому в мене було все. Так як вона була зразу зроблена, то вона була зроблена вся углувата, тут скрізь угли були, скрізь воно все чіплялося, це я все окультурив, поза кручував оці, позарізав ці угли для того, щоб не ранитися під час роботи. А тепер я вас хочу познайомити іще з одною щіпкою. Я давно, дуже давно про неї думав, хотів її зробити сам, але як виходить так, що у нас в Дніпрі вона, щоб її на плазморізки вирізати ці всі фрагменти, то це буде набагато дорожче. І я прийшов до висновку, що треба заказати її на пахарі. На пахарі я її заказував у Сережі Гончара. Його зараз, на жаль, вже немає. Царство йому небесне. І до війни я її отримав, і вона в мене лежала так, як вона є. Значить, що я вам хотів розповісти? Значить, ця щіпка набагато вдобніше. Набагато вдобніше. Це прототип, як я балакав з Гончаром, італіянської щепки. Прототип. От, ця щепка, виходить, вона все ж таки дуже хлипкувата, друзі. За счет того, що зроблена з тонкуватої сталі. А ця щепка, вона, звісно, жорстче, прочніше. Тут конусна різьба, це полегшує роботу, як вам сказати, углу керування, регулювання углу наклона, полегшує, бо мілкий шаг різьби 1,25, 1,50, то це треба дуже довго крутити оцей винт. Значить, це полегшує його набагато швидше, ви будете цю операцію робити. Єдине, що мені не подобається в цій щепці, ну як завжди, є якісь у нас, у наших заводів, що виробляють подобну продукцію, недоліки. І недоліки такі, що от дивіться, отут сталюка у нас на цьому кронштейні і на цьому кронштейні, вона у нас 7 мм, а отут 5 мм. Коли воно по всім законам фізики повинно бути тут тоньше, а тут прочніше і товще. Друзі, я хочу вам сказати, що ця щіпка зроблена під трубу 50x50, але як показала робота і життя, я вам скажу відверто, 50x50 – це труба велика. Хіба що, якщо це буде тонкостінна труба 50x50, а товстостінна для такої роботи на мотоблоках не потрібно. 40 на 40 профільна труба дуже хороша. Це тройка, четверка стінка. І вам її хватить. І вона прочніше, і вона легше. В тому плані, що не займає стільки місця на мотоблоці під час роботи. І вона компактна, вона акуратніше. В общем, одним словом, вона, звісно, краще. І ота навіска, що ви бачили в мене, універсальна. Вона зроблена з труби 40 на 40. І ця труба дуже-дуже добре себе зарекомендувала. До неї нема ніяких питань, друзі. Її не перекручує, не скручує, не згинає. Під всі ті робочі органи, що є, що я роблю, вона себе прекрасно зарекомендувала. Тому, друзі, я цю щепку в послідуючих роликах
зроблю так. Він хотів зготовити спеціально цей вузел під трубу 40х40, але війна не дала цьому питанню війти в життя. І я зроблю так. Я адаптую на візку 40х40 з профільною трубою під трубу 50х50. Тобі ж я її отут виріжу, кусочок отак от. Вставлю в трубу 40х40 і, друзі, буде прекрасна щіпка. І ви побачите її в роботі. Тож тут не подобається мені ще один вузол. Оцей вузол мені не подобається, друзі. Це, в общем, ну, хлипкувате під ту навіску, що буде, воно хлипкувате. Я треба буде переробити. Це ми з вами вже переробимо зимою, друзі. Буде час, і я вам це все покажу, як я його перероблю. Ця щіпка зроблена під мотор-січ, і вона буде стояти на мотор-січу. А ця щіпка буде у нас робити щарликом. Друзі, оце у мене по цій щепочці новій всі питання. Це і є основа моєї теми цього ролика. А ми підписуємося, пишемо коментарі, жмемо на колокольчик, ставимо вподобайки і чекаємо слідуючого ролика.